Вітаю, мене звати Надія Амєтова, ви на каналі Крим Медіа, і це проєкт «Обличчя вільного Криму». Перш ніж ми почнемо, закликаю вас підписатися, поставити лайк і написати нам коментар. Нижче ви можете також знайти посилання на всі наші соціальні мережі. Сьогодні мій гість Андрій Куліков. Сілям алейкум. Алейкум сілям. Андрій Куликов – український журналіст, радіо та телеведучий, медіаексперт, перекладач. Досвід у ЗМІ понад 40 років. Працював старшим продюсером української служби радіо BBC у Лондоні, ОММЦ Інтерньюз у Києві, у телевізійних службах новин на телеканалах 1+1, Новий канал, автор проєктів на телеканалі СТБ, був ведучим програми «Свобода слова» на ICTV. У 2013-му разом з колегами заснував громадське радіо. Професійно займається перекладацькою діяльністю українська-англійська. Також у мовному активі Андрія польська та білоруська мови. У 2019 році виступив модератором на дебатах кандидатів у президенти України Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Наразі Андрій Куликов продовжує працювати на громадському радіо та модерує публічні заходи. Дуже вам дякую, що ви погодились на цю розмову. Я дякую за те, що запросили. Поява тут – це насамперед в моїх інтересах. У вас є величезний досвід журналістиці. Ви журналіст, медіаексперт, медіатренер, ви ще й перекладач. Отак. Яка з ваших апостасій зараз є для вас головною? Як ви самі себе називаєте? Просто зараз моя головна іпостась – це людина, яку інтерв'ює Надія Амєтова. О. Тобто, хоча б підкажіть нам, як вас протитрувати? Протитрувати? Андрій Куликов, співзасновник громадського радіо. Це, я вважаю, найбільше, що мені в житті вдалося досі. У вас є досвід величезний ведення політичних шоу. Як взагалі у вас змінювалось це за стільки років, ви знайомі дуже з багатьма політиками, як змінювалось ваше ставлення до політики? Та не дуже увиразнювалося. Справа в тому, що на зламі 80-х, 90-х я брав участь у політичній діяльності, приміряв трошки на себе цей кожух і подумав і переконався, що як журналіст я більше користі суспільству принесу, ніж як політик. І відтоді всякі думки про те, щоб брати участь у політиці як політик, вони у мене зникли. Але, звісно, залишилося те, що нам з вами і іншим колегам властиво, ми справді можемо впливати на політиків. Я не просто в це вірю, я це знаю. Хоча це складно. Вони ж приходять зі своїм набором цінностей, він теж може змінюватись. І ми можемо іноді увиразнити те, що вони хочуть, увиразнити те, що вони роблять на користь суспільству, на нашу думку, що не на користь суспільству. Чи варто йти молоді, наприклад, зараз в політику? Як взагалі створювати оцей імідж чесного політика? Це ж залежно від того, яку мету він або вона перед собою ставлять. Я би тут сказав, головне визначити, якщо ти хочеш бути корисною або корисним для цілого нашого суспільства, народу, країни, або людей у своєму селі, або людей із своєї етнічної групи, іди в політику, у тебе будуть додаткові важелі впливу. При цьому все ж таки подумай, а може ти краще спрацюєш тут як учителька, або як журналістка, або як демограф, і так далі. А якщо ти хочеш швидко заробити багато грошей, а потім жити десь на узбережжі, причому не Криму, а Лазурного берега чи щось таке, іди в політику, зроби пару замовних голосувань у Верховній Раді чи міській раді, і буде тобі щастя. Інша справа, наскільки тривке і тривале це щастя буде. Існує така думка, що в політику достойні люди не йдуть. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ні, я не погоджуюся з цим, тому що я знаю багатьох, принаймні більше, ніж пальців на цих двох руках, людей, які працювали і працюють в політиці, які, на мою думку, зробили більше корисного, ніж зробили шкоди. А може, шкоди не зробили і взагалі. Інша справа, що поруч з ними не менше таких людей, які
або шкоди наробили багато, або нічого, крім шкоди, не наробили. Але це треба підходити до всіх окремо, індивідуально. Ну, бо це мені нагадує, знаєте, коли кажуть, усі журналісти продажні. Ну, брехня, ми ж знаємо, що це не так. Або кажуть, що там всі сантехніки люблять випити алкоголю. Теж неправда. Іноді створюється такий образ. Іноді він створюється на підставі того, що комусь не пощастило в житті просто зустріти інакших людей. Іноді тому, що цей образ нав'язується суспільству. І от що стосується політиків і журналістів, пам'ятайте, що я маю на увазі також і колег-жінок та журналісток, як і політикинь, то принаймні щодо нашої гільдії, на мою думку, була цілеспрямована така кампанія і політика з боку деяких політиків, щоб образ журналістської гільдії звести на нівець. Оце нав'язати. Всі продажні, всіх можна купити, вони боягузи, боягузки і так далі. Це явно неправда. Але щоб довести, що це не так, дуже багатьом із наших колег доводилося ризикувати становищем, здоров'ям, добробутом і життям. І от ті, хто це робили, вони насправді і показували, що це неправда. Так і в політиці. Я досі поважаю декого із тих людей, які прийшли до української політики в кінці 80-х, на початку 90-х. Я поважаю деяких діячів кримсько-татарського середовища, тому що вони пройшли такі випробування, яких не пройшли навіть, або такі самі, але мені здається, що більше, ніж діячі українського дисидентського руху. Чому я кажу, я поважаю декого, а не всіх? Тому що всіх я не знаю. І я можу поважати по-справжньому лише тих, з ким я час від часу маю справу і за кого я, так би мовити, можу ручитися. Бо справді буває якесь ідеальне таке уявлення про діячку чи діяча, ти ближче знайомишся, виявляється, ні. Але найкраще, коли ти ближче знайомишся і виявляється, що так, це надихає. Я завжди чула про політиків, що це такі крадії, люди нечесні і так далі. Але я от зараз, в цей момент, коли я живу і я спостерігаю за українською політикою, то я бачу зовсім іншу картину. Трохи все змінюється. Як ви спостерігаєте ці зміни в українській політиці? Змінюється постійно. Ми не завжди навчені спостерігати і зауважувати ці зміни. Я, більше 40 років в журналістиці, і велика частина цього часу і зусиль, вони насправді скеровані на політичну, на суспільну політичну тематику і так далі. Для того, в нашій з вами професії, для того, щоб зберігати можливість об'єктивно, незаангажовано оцінювати ситуацію, треба, коли людина переходить до статусу політика чи політикині, припиняти з ними дружні відносини. От серед моїх знайомих з 80-х, з 90-х, потім з 2000-х років, багато громадських активістів або журналісток і журналістів пішли в політику. Це не означає, що я маю з ними зовсім припинити спілкуватися, але з жодним із них, скажімо, із жодною з них я не ходив на дружню вечерю. Там про якісь лазні або спільні походи на гриби чи відпустку мова взагалі не повинна йти, тому що, по-перше, це, звичайно, пожива для тих, хто хоче сказати, того купили, це придворний журналіст і так далі. А по-друге, спокуси виникають. І коли я прийшов працювати в «Свободу слова», я навіть не уявляв, які там є спокуси. Коли тобі пропонують
10 тисяч доларів за те, щоб людина з'явилася в програмі, це можна досить легко скараскати з цього. Коли пропонують 30 тисяч доларів, ну це ще можна. Але от після того, як запропонували 30 тисяч, я подумав, а якщо наступного разу буде 100 тисяч, я не був собі впевнений, що я встою перед такою спокусою. І тому я просто вже, якщо раніше я слухав, щоб дізнатися от обстановку і виробити свої дії, то тут я взагалі, як тільки відкривався рот відносно цього, ні, жодної розмови, тому що треба себе вберегти. От. Я чесно визнаю, до певної межі опірність і спротив є, але хто його знає, якщо запропонують більше. Пане Андрію, чому ви з телебачення пішли на радіо? Тому що я вважаю, що радіо – це набагато демократичніший спосіб спілкування з аудиторією, тому що я вважаю, що радіо, воно в суспільствах перехідного типу, а у нас суспільство, на мою думку, перехідного типу, воно найбільше підходить для організації суспільної дискусії. От, тут є змога безпосереднього контакту з аудиторією. Люди, з одного боку, не так бояться висловлюватись на радіо, як на телебаченні, або в інших відеоформатах, а з іншого боку, воно все ж таки певний рівень не те що анонімності, а захищеності пропонує. На радіо не показують твоє обличчя, на радіо в певних випадках можна не назватися, якщо ти там телефонуєш і так далі. Але оскільки на радіо немає потреби прикидатися, то воно щиріше. Що я маю на увазі під прикидатися? Іноді те, про що ми з вами ніколи, може, і не замислимось. Але навіть та пудра, якою нас кроплять перед виходом до етеру на телебаченні, це вже певним чином маскування. Це вже не зовсім правда, так? Ну і взагалі, там ракурс, там так сядь, там то. Тому телебачення, при тому всьому, що воно робить дуже багато корисного, це все ж таки більш штучне середовище і більш штучна поведінка людини, ніж на радіо. Ну от. Крім того, радіо в багато разів дешевше за телебачення. І якщо вам потрібно організовувати щось знизу, коли у вас немає великих грошей, то треба братися до радіо або до сайту якогось, таке. Ще одна ознака, це вже що називається, від зворотнього. Подивіться, які, наприклад, гроші за останні 15-20 років найбільші були вкладені в розвиток радіо в Україні. І це всього-навсього 5 мільйонів доларів, які Томаш Фіала заплатив, коли купив мережу «Ера» і зробив з неї НВ. 5 мільйонів доларів, в нашій галузі це, в принципі, ніщо. Це будь-який телеканал за рік освоює, що називається, набагато більше. А це тому, що люди, які стоять при владі і мають великі гроші, вони з одного боку радіо недооцінюють його впливу потенційно, а з іншого боку бояться. Вони бояться радіо, бояться тієї правди, яка там може лунати. Успішними людьми взагалі вважають тих, хто є публічним, той, хто висловлюється з будь-якої теми, веде соцмережі і так далі. У вас соціальних мереж немає. Хіба що є Твіттер, він, і мені здається, не так давно заведений. 24 лютого 2022 року я зробив Твіттер, просто тому, що там, спочатку я хотів це лише на англомовну аудиторію звертати, потім на українську теж. Це для мене не спосіб спілкування, а спосіб передати якусь інформацію. Чому ви не користуєтесь соціальними мережами? Це перше моє питання. А друге, що для вас взагалі успіх? Успіх? Це запрошення на інтерв'ю до Наджії Аметової. І інші подібні справи. Ні, серйозно, коли
Це не жарт. Коли мною цікавляться і цікавляться тим, на чому я знаюся, то це успіх. А коли з мене, як і з декого іншого, роблять уявного експерта по всіх питаннях тільки тому, що я свого часу був відомий там на телебаченні, то це не успіх. І мій улюблений приклад, і він досить такий, ну, з одного боку і сумний, з іншого боку показовий. Років 15, може, тому, а може навіть трошки, ну, десь 15 років тому, я проводив зустрічі з молодими колегами, і ми говорили, хто може бути експертом, хто не може, як обирати відповідного експерта. Я їм приблизно годину розповідав різноманітні історії про справжніх і фальшивих експерток і експертів. І я їм нагадав, отаке є англійське прислів'я, що про овес треба говорити з конякою, або з конякою треба говорити про овес. Тобто про певний предмет з тією людиною або конякою, яка його споживає, яка безпосередньо має відношення. Начебто все зрозуміли. А це були люди з різних областей України. І потім закінчується там бутерброди, кави. До мене підходять дві молоді колеги із Криму і кажуть: Андрію Вікторовичу, яка ваша думка відносно проблеми самозахоплення земель під Сімферополем? Угу. І от з одного боку дуже прикро, тому що ти годину пояснював, що до мене таке запитання, в принципі, не повинно стояти. Бо гаразд, припустімо, що в мене є думка на цю тему. Вона якась була. Але я тоді був практично, окрім історії питання, окрім історії кримськотатарського народу, окрім історії там депортації, повернення, трагедії, відновлення, такі конкретні речі, як оці там скільки соток і на них ця халупа, я просто їх не знав. Я навіть на той час, можливо, і не бачив їх. Тому я пояснив, що я не та коняка, яку треба про це овес запитувати. А от тепер, після того, як я вже багато років щільно дружу і працюю з кримськими татарами, то мене можна про це запитати. Бо я і був там, і спостерігав, і історію знаю. І знаю, що це ніяке не самозахоплення, що в принципі є, самозахоплення, таке не дуже нормальний термін взагалі. Я би його взагалі міг подати як освоєння земель. Тому що це були землі переважно, на яких нічого не робилося. І тут прийшли працелюбні люди, які силою того, що, по-перше, вони не хотіли створювати додатковий конфлікт із тими, хто жив у їхніх прабатьківських хатах, там виганяти їх і так далі. По-друге, традиція оцього ненасильницького і оригінального у формах спротиву, вона у кримських татар дуже добре розвинена. Насправді, на мою думку, українській владі і свідомим українцям тоді варто було підтримати цей рух, тому що на додачу до відновлення прав або заявки про відновлення прав кримськотатарських людей, які поверталися, ми отримали реально багато робочих рук, які приводили до життя ті землі, які переважно не використовувалися. І тепер я трактую це так, на додачу до того, що це акт спротиву, відновлення історичної справедливості і так далі. Це, я навіть вже не знаю, на яке з ваших запитань я відповідаю. Все ж таки закриємо питання соціальними мережами, бо мені дуже цікаво. Ви самі сказали, що ваші дві колеги з Криму у вас поцікавились питанням самозахоплення кримськими татарами тих земель. Що зараз роблять люди успішні, як ми їх вважаємо, люди публічні, вони висловлюються з будь-якого взагалі питання. І політика, і культура, і фільми, і так далі, і так далі. Ви цього не робите, але людям було б дуже цікаво.
послухати, почитати вас, що ви з приводу цього думаєте, бо є ж таке, знаєте, авторитетна думка. От що ж про це думає Андрій Куликов? Наджія, я би не хотів тим, що я висловлююся з будь-якої теми, підсилювати те, проти чого я і є. Себто я вважаю, що у людини мають бути підстави, щоб висловитися. І моя позиція, вона і така. От коли я був, скажімо, кандидатом у народні депутати СРСР 1989 року, то як кандидат я мав моральне право висловитися, перед собою насамперед, висловитися практично з усіх питань, які ми тоді обговорювали. Хоча мені здається, що для багатьох людей наших тоді, які ще не звикли до цієї багатоманітності думок, це теж було під питанням. Хто такий? Скільки мені тоді, 32-33 роки було. Журналіст, що називається, лопату в руках не тримав. До речі, це був один з закидів на передвиборчих мітингах. Що ти можеш знати про людину в праці? Ти не копав, там біля верстата не стояв і так далі, і так далі. Дуже цікавий прийом, який нашу з вами працю або іншу працю взагалі за межі праці виводить. То таке. Тому я не вважаю, що у мене є, скажімо, 10, 20, 30 друзів і інших близьких людей, яким я можу висловити свою думку з будь-якого предмету, явища і так далі. Тому що вони мене знають, вони знають, що я те чи інше питання глибоко переживаю, через себе пропустив. І для них моя думка авторитетна тією мірою, якою вони взагалі мене поважають. Я для них не міф. А для телевізійної аудиторії, скажімо, я великою мірою міф. Тому що я створений на екрані, яким би я не був. Насправді я можу бути зовсім інакшим. І ще дуже важливо для мене те, що ці люди близькі, вони можуть мені заперечити. І вони можуть навіть іноді переконати мене в тому, що моя думка неправильна. А зв'язку такого з аудиторією не дуже є. І тому, скажімо, я звертаю увагу на те, що в тому ж Твіттері, який ви назвали, там можна поставити сердечко, там можна перепублікувати, а для того, щоб поставити палець донизу, там нема. Там можна, правда, коментар написати, але це вже вимагає більше зусиль, ніж поставити сердечко. Тому мені здається, що в соціальних мережах існує квазі-життя, подоба життя. Я не можу пригадати жодної істотної події чи процесу в Україні, які би насправді постали із активності в соціальних мережах. Гаразд, там обливалися чи сипали на себе лід. Гаразд, там щось, флешмоб називається. Я колись написав епіграму на соціальній мережі. Це коли, здається, це був ковідний рік, і тоді не було змоги агітувати на вулицях і всяке таке. І вперше вирішили організувати ланцюг злуки через міст Патона з допомогою соціальних мереж. Багато людей, які закохані в соціальні мережі, раділи, відгукнулися 100 тисяч, відгукнулися і так далі, і так далі. В результаті, коли дійшла справа до ланцюга, то люди стояли так, щоб одне до одного дотягнутися. Агов, старий, ходім на міст, з'єднаєм береги на злуку. Чого б це я на холод ліз? Я ж вже залайкав у Фейсбуку. Залайкав у Фейсбуку, виконав завдання. Насправді ні. Тому я
не за соціальні мережі. Тим більше, що за моїми спостереженнями, в тих країнах, які я добре або майже добре знаю, а саме Україна, Росія, Сполучені Штати, соціальні мережі були використані для підриву авторитету професійної журналістики і для зменшення соціальної значущості журналістики. І на це, до речі, почали звертати увагу. Американці, наприклад, почали на це звертати увагу приблизно в 2018 році. У Росії там почали на це звертати увагу, але оскільки це було в інтересах Путіна і його камарильї, то там трошки сплеску було, але потім все повернулося. А у нас при всій нашій демократії і демократичності, захоплення все ж таки соціальними мережами перемагало, аж доки війна не увиразнила потребу насамперед в професійній журналістиці. Я можу сказати, що ви дуже обізнані в питаннях корінного населення Криму. Це кримських татар, це і культура, і музика. Я знаю, що ви любите такий гурт кримськотатарський Шатур-Гудор. Це правда ж? І не тільки. Ще Ернеса Сарихаліла, Ельвіру Сарихаліл, Ельзара Баталова і так далі, і так далі. Чи завжди це було вам цікаво? Ця зацікавленість, звідки вона взагалі? Бо ми ж знаємо, що в Україні були такі теж російські наративи, і існують деякі там, знаєте, такі не дуже хороші думки про кримських татар. Цікаво було завжди, але ставлення до певної пори було, мені не те, що за нього соромно, бо я знову ж таки бачив причини, з яких, відверто скажемо, було вороже ставлення у мене до кримських татар і до поляків. Угу. Тому що, справді, російський, радянський і частково український наратив, як ми кажемо, він був настроєний, щодо поляків ще сяк так, а щодо кримських татар до певної пори, просто дуже-дуже негативно. Я не маю на увазі історію 1944 року. Там для мене ніколи не було сумнівів, що це абсолютно ганебне, геноцидне переслідування цілого народу, і звинувачення, які були проти кримських татар, були несправедливі, і їх виселяли насправді для того, щоб звільнити місце якраз для великоросів, яким ми зрештою заселили великою мірою Крим. Але що стосується історії наших відносин, там від 15 століття і до 18-го, у мене складалося враження, що кримські татари – це один із таких нестримних кочових народів, які тільки думали про те, щоб прийти на Україну, пограбувати, забрати особливо наших дівчат і дітей, і завести в рабство у Крим. На жаль, до певної пори, я думаю, що це зрозуміло, виростає людина, у якої серед знайомих кримських татар нема, поляків, до речі, теж нема. І вона читає історичні романи, які пройшли і радянську або російську імперську цензуру, із яких дещо викинуто, а дещо туди дописано. І в результаті створюється враження одвічного ворога, який живе у тебе під боком. І перелам настав знову ж таки з художньої літератури. Бо я прочитав роман Зінаїди Тулуб «Людоволови», і хоча сама назва його, вона, в принципі, дає алюзію на кримських татар, що от вони такі людолови і так далі, але зміст роману, він глибший. Там є епізоди, коли козаки йдуть на Крим, і вони грабують, і вони вбивають, і вони коять те, в чому от десятиліттями
звинувачували, століттями звинувачували кримських татар. І є там кілька варіантів цього роману. Один, в якому це збережено, інший, в якому ці сцени забрано. До речі, там є одна героїня роману, українка, яку справді захопили в полон кримські татари, але з нею одружився кримський татарин. У них уже родина, яка б не була історія, у них є своє. І тут приходять українські козаки, і вони вже цю жінку сприймають як ворога. І вона втрачає все, що здобула. От така от людська історія. І вона змушує, я думаю, конкретно ця історія вигадана, але я певен, що таке відбувалося. І не буває, мені здається, в історії такого, що всі абсолютно праві, хтось абсолютно правий, а хтось абсолютно неправий. І от після цього я почав замислюватися і шукати інших відомостей про кримських татар. І я згадав дуже цікаву штуку. Я в дитинстві, звичайно ж, щоліта з батьками бував у Криму. І у мене було 2 чи 3 книжечки, які називалися «Легенди і сказки Крима» російською мовою. І в них, окрім аюдах і ще там 2-3 слів, від кримських татар не залишилося просто нічого. Навіть я пам'ятаю, що деякі легенди, які потім, як я засував, були кримсько-татарські, вони були видані за грецькі або там невідомо за чиї. Я почав досліджувати, наскільки я міг, і переді мною розкрилося дещо зовсім інакше. Так суперечливе, так часто небезпечне, але і виборність хана, і прекрасний ансамбль Бахчисараї, і історія князівства Теодоро, і готи, які були одним із компонентів кримсько-татарської нації. Просто воно так. А потім у мене було щасливе знайомство з одним молодшим за мене кримським татарином, з яким ми зараз дружимо. Хочу відокремити цю історію, розкажете. Насправді зараз є такі українці, і мені дуже сумно, але це молодь. Ми записуємо іноді бліци про те, що знають взагалі українці про кримських татар. І одного разу 2 дівчинки, їм десь по 16 років, вони сказали, це ті, хто нас різав. Я тут хочу зазначити, що людей, які знаються історію кримських татар, хто вони і так далі, значно більше. Але все ж таки і така частина населення теж є. Що українці мають знати про кримських татар, щоб все ж таки оці наративи якось розвіювались? Бо навіть в коментарях я бачу дуже багато негативу. Я гадаю, що треба починати із того, що до нас найближче. І починати з того, як кримські татари сприйняли анексію Криму 2014-го. І нагадувати постійно про протистояння під Радою міністрів Автономної Республіки. І нагадувати про те, що я, зокрема, бачив на власні очі рішучість, скажімо, коли зібралися сотні молодих кримських татар під АТР телеканалом. Це було 5 березня, це останній день, 5 березня 2014 року, коли я був у Криму. Я цих людей бачив, і я абсолютно впевнений в тому, що якби, я розумію, що історія не знає умовного стану, але якби була підтримка з Києва і підтримка широкої української громади, то ситуація була б інакша. Я не кажу, що була б перемога. Надто багато там було російського війська, просто неймовірно. Але не було б такого враження. До речі, я нещодавно був на зустрічі з українськими воїнами, і один з них кримський татарин, який, до речі, досі не може свого
імені розкрите, бо родичі в Криму, і тому його називали там просто псевдокомбатант, хоча позивний у нього татарин. І він розповідав, що навіть іноді люди, з якими він пліч-опліч воює, уже не перший місяць, вони думають і кажуть, що це, мовляв, ви, кримські татари, здали Крим. Це просто уявлення, яке не відповідає дійсності з кількох причин. По-перше, найактивніший спротив і найактивніший настрій був у кримських татар, це доведено. По-друге, не так багато кримських татар у Криму, щоб вони могли здати Крим. Це просто пошук того, на кого можна частину своєї провини перевалити. От. А тому починати треба з справжньої історії спротиву 14-го і далі років, але при цьому ще історію повернення. Історія повернення, вона просто неймовірно людяна, неймовірно людська, і вона показує, от наскільки і важко, звісно, було, неймовірно важко, але наскільки витривало поводились кримські татари, наскільки мирно вони поводились. Ну, ексцеси бували, без ексцесів нікуди не дінешся. Але я от теж пам'ятаю, що вперше десь це було 2005 можливо, року, я у Сімферополі побачив мирний протест кримських татар, який мене вразив формою. Що вони робили? От Наджія тут хитає головою, напевне, здогадується або знає. Пішохідний перехід. І вервочкою ходять кримські татари туди-сюди, туди-сюди. От. Не причепишся, нікого не б'ють, не хапають, а протест виявляють тим, що за правилами той, хто буде на них наїжджати, порушує просто. От такі речі. І оця філософія, вона мене вражала, що нам заподіяли страшенні втрати, нас мучили десятки років, але ми приїхали не для того, щоб мститися. По суті, хоча, можливо, кримські татари це не сприймали так, а їм йшлося про відновлення справедливості, але я вважаю, що, по суті, вони приїхали, щоб дати Криму нове життя. З вашого дозволу зачитаю ваші цитати. Україна – це Крим, і України без Криму ні в територіальному, ні в моральному, ні в психологічному плані немає і бути не може. України вільної немає, поки не звільнено останній метр нашої країни. Яке взагалі місце в вашому житті займає Крим? Чи пам'ятаєте, можливо, ви свою першу подорож туди? Які були враження ваші? Першу подорож пам'ятаю епізодично, бо це була Євпаторія, а вона ж Кизлев, і мені тоді, напевно, було років 6, якщо не 5. Тому я тільки пам'ятаю той величезний двір, в якому ми знімали якусь кімнату, і я не можу сказати зараз, чи там, по-моєму, кримських татар там не було, але я пам'ятаю, що там були певні ознаки, які я раніше не зустрічав в архітектурі. Здається, там була чи мечеть, чи кінаса. Кінаса – це не кримсько-татарський, але це ще один корінний народ – караїми. Але по-справжньому спілкування з кримськими татарами не було, поки от ми приїздили і все. Я пам'ятаю, що одна з перших книжок, яка все ж таки розповідала саме про кримських татар, це була книжка, історичний роман, в якому фігурував Кара-Балта, Чорна сокира. Так. Розбійник, але шляхетний розбійник. Можливо,
він до певної міри був списаний з образу Аліма Айдамака, як би там не було. І там дуже з великою симпатією автор, якого я не пам'ятаю, до речі, російськомовна книжка, розповідав про Кара-Болта, про його побратимів і так далі. Хоча, це був епізод, але це був дуже важливий епізод, бо він показував, що в певний час в Криму були кримські татари, і вони не були якимись там загарбниками, вони були корінним населенням, бо Кара-Болта за цією книжкою він був ремісником, який змушений був потім, і так далі, і так далі. А якщо історію, яку ви пам'ятаєте, ви мені якось розказували про зустріч якраз про цього свого товариша. Про ще одного шляхетного розбійника. Так, давайте розкажемо про нього. Це, напевне, був десь рік. Я вже працював тоді на «Свободі слова». І я приїхав до Алушти тролейбусом з Сімферополя. І мені треба було дістатися того, що називається місцевою лексикою «утьос», а як воно називається насправді, я і не знаю. Мені казали, що є якась кримськотатарська назва. А автобус туди чи маршрутка давно пішли, і стояли таксисти, до яких я підійшов, запитав, за скільки доїхати до Утьоса. Вони назвали якусь страшну таку суму, яку, чесно кажучи, я міг собі дозволити, але явно перебирають і заохочувати здирництво, думаючи про інших людей я не хотів, тому я підважив рюкзак і вирішив піти пішки, бо я вмію ходити пішки на далекій відстані. І раптом лунає голос: «Ой, Андрій Вікторович, звідки він моє по батькові знав тоді, я так досі і не з'ясував». І з'являється людина, яку я тепер з великою пошаною називаю своїм другом. Іноді думаю, що мені тоді страшенно пощастило. Та молодий тоді, і не старий досі, кримський татарин Елімдар, який мене підвозить, потім ми домовляємось про зустріч, там ці таксисти на нього починають: ого-го, що ти клієнта відбиваєш і так далі. Я йому кажу: слухай, якщо це такі проблеми, висаджуй мене. Ні, не висаджує. І так. На тому, що ми готові були сприйняти інтереси одні одних, він мене підвести, а я готовий був відмовитись від його допомоги, щоб йому не було потім гірше. Оце є основа відносин. І тоді почалася ця дружба. Від Елімдара я дізнався багато такого, про що в книжках не пишуть. Або якщо пишуть, то це складно, і ти завжди краще дізнаєшся від безпосередньо людини. Він, звичайно, іноді любить і пожартувати, і дещо таке сказати, чого насправді нема, але потім чесно зізнається, що це я вас, мовляв, трохи ввів в оману. Я думаю, що оцю краватку це він мені подарував. Що таке тамга, я і раніше знав, але вперше у мене з'явилася річ, яку я можу на себе вдягти і зробити так, що вже не я запитую, що це у тебе таке, а мене запитують, що це в тебе таке. І я пояснюю, іноді люди знають, і це не обов'язково кримські татари. Вони кажуть: о, тамга у тебе, а дехто, а що це таке? І тоді я з задоволенням їм кажу, що воно таке. І ще один такий епізод, він теж важливий, що від Елімдара, а потім ще молодший друг у мене з'явився Муслім, я дізнався дещо про іслам, чого я раніше не знав. Це теж одна з граней, які дуже важливо і цікаво знати. Це не означає, що я переходжу до ісламу,
тому що я і в християнстві як такому не перебуваю, я агностик. Але бачити, яке значення це має для людини і, очевидно, для спільноти в цілому, це дуже і дуже важливо. До речі, хочу зазначити, що пан Ілімдар Ходжамет, про якого ви зараз розказуєте, він наразі є військовим Збройних сил України. Я знаю не тільки Ілімдара, не тільки цього комбатанта, про якого я вже згадував. Я знаю ще кількох кримських татар особисто, або знаю про них, які не просто служать у війську, вони воюють. Вони воюють за Україну, за Крим у складі України, за Крим, як за свою батьківщину, і, я би сказав так, за Україну, яка буде з Кримом. І є от така статистика, що в кожному 5-му батальйоні Збройних сил України воюють кримські татари. І тут, по-перше, звісно, треба знати, скільки у нас батальйонів, по-друге, знати, скільки в кожному батальйоні кримських татар. Але цифри тут не головне. Тут головне, до речі, спротив вже ж триває і на території Криму. Так. І в спротиві загальнонародному нашому беруть участь і кримські татарки, і кримські татари, які не на фронті. Внесок є, спільність є. І в цей момент нам, от українцям і українкам, і тут я маю на увазі і громадянство, і етнічність, нам треба безсумнівно заявити і не відступатися від ідеї Кримсько-татарської національно-територіальної автономії, щоб ніхто не ставив її під сумнів. Це священне право, а крім того, це насправді і необхідність не тільки для кримсько-татарського народу, а для українського народу в цілому. Бо давнє це прислів'я, неодноразово перевірене. Як ти до інших ставишся, тоді ти маєш право очікувати такого ставлення до себе. От. Ваші аргументи щодо кримсько-татарської національно-територіальної автономії? Мої аргументи дуже прості. Якщо ми хочемо бути незалежними, самостійними, то ми не повинні відмовляти в такому праві жодному іншому народу. І кримським татарам тим більше, які є корінним народом. І тут же навіть не в тому суть, що вони корінний народ України. Вони просто корінний народ тієї території, Криму, з якої вони походять. Моя думка і моє ставлення таке, що я вважаю, що право на самовизначення кримських татар, як народу, в якого немає іншої території рідної, крім Криму, екстраполюємо Крим України, але зараз ми беремо саме Крим, що право на самовизначення може простягатися аж до незалежності. І це насамперед кримські татари мають вирішувати, наскільки їм доцільно зараз ставити питання, а потім здійснювати або не здійснювати проєкт незалежної держави. А те, що національно-територіальна автономія, то це взагалі не підлягає для мене жодним сумнівам. Тому що, звісно, з втіленням незалежності там постає багато проблем, зокрема через нечисельність народу, а отже, неможливість деякі необхідні структури, такі як Збройні сили, сили безпеки там і так далі, сформувати повноцінно. І тут постає дилема. Якщо, умовно кажучи, ми, і не ми кримським татарам, а вони самі собі, вирішують взяти певну територію, на якій вони оцією своєю чисельністю, хтось каже до 500 тисяч, але приймаємо, так, 500 000, на якій вони можуть 500 000 своїх вибудувати все, що потрібно для незалежної держави,
то такі приклади в світі є. Є навіть і менше населення і так далі. Якщо, скажімо, ми визнаємо, що весь Крим, як воно і є територією кримських татар, от тоді виникає проблема. Тому що в найближчому майбутньому не будуть кримські татари там у більшості, зовсім не будуть. Навіть якщо звідти вигнати всіх зайд, які під час окупації прийшли і так далі. А це треба зробити. Інша справа, як це зробити. Тому питання дуже складне. Але заперечувати право на самовизначення в тій чи іншій формі не можна. І оскільки я вірю, та я знаю, що ті, у кого є здоровий глузд в кримсько-татарському середовищі, як і в українському, переважають, мені не страшно, що буде якийсь там вигаданий сепаратизм. Є право, треба сказати, ви маєте це право здійснити. І я певен, що в свою чергу кримські татари врахують не тільки свої інтереси, а інтереси цілої України, інтереси всього, до речі, Чорноморського регіону, бо ми іноді забуваємо, що там існує ще кілька країн. І те, кому належить Крим, воно має значення не лише для України. Після початку широкомасштабного вторгнення питання Криму, воно кожного дня ми чуємо. Бо здавалося, що після 14-го, ще 15-й, 16-й, 17-й якось, говорили про Крим, а потім було таке, знаєте, затишя. І от початок 22-го року Крим вже якби на всіх площадках лунає, і питання деокупації Криму, якби, воно однозначне. Україна буде повертати всі свої території. І отут в мене таке питання, майже 10 років люди там жили під окупацією. І там є люди, які, власне, коли відбувалася окупація, були ще дітьми. Вони закінчили вже школи, і України в Криму вони не знають. Як ви вважаєте, як нам ставати ближче один до одного? Наджія, чесно кажучи, я не знаю, я дуже сумніваюся. Однак, якщо там є молоді люди, зовсім молоді, які не знали Україну, або які так ледве-ледве зачепили, я думаю, що ми все одно маємо діяти на них, по-перше, через їхніх батьків, дідусів, там, бабусів, але діяти тільки правдою. І не робити з тієї України, що існувала в Криму, тією мірою, якою вона існувала, якусь ідеальну картинку. От ми маємо розповісти, що насправді ті самі кримські татари, от як свого часу, і я знову повертаюся до спільності доль, відчуттів і так далі. Українці свого часу в Україні були як придушуваний народ. Так само кримські татари, на жаль, навіть під час уже незалежної України в Криму, вони були як придушуваний народ. І це абсолютно зрозуміло, якщо ти подивишся і на статистику, де вони жили, як вони обіймали, а радше не обіймали якісь керівні і там відповідальні посади. Про це треба говорити. І тоді це буде свідченням того, що ми деякі уроки взяли і будемо цих помилок уникати. І, до речі, зрозуміти, що насправді іноді це були помилки, які поставали з незнання, з нерозуміння, але іноді це була цілеспрямована політика. Та? Не просто ми не будемо пускати кримських татар на певні посади, тому що ми не впевнені в них. А так, як колись було у мене, що це вороги. Вони є потенціалом вибуху України знизу. Ну і, звичайно, дуже велике значення має проблема визначення колаборантства.
І в цьому сенсі можна, звісно, і скептично ставитись до ідеї Ескендера Барієва і його Кримсько-татарського ресурсного центру, які розробили цілу шкалу визначення колаборантства, ступеню колаборантства. Але я думаю, що це з-за того, що воно дивно звучить, бо, здається, колаборант він і є, або вона є колаборант. А насправді є ті, хто не тільки виконував, а й віддавав накази. Є ті, хто працював на російські структури, але при цьому реально допомагав людям, як лікарі, там, пожежники, вчителі деякі, так, і так далі. Тому треба звернутися до них заздалегідь. Можливо, декому із вас доведеться відповідати за свої вчинки, але ось є чіткі критерії, які звільняють багатьох людей від отакого ризику. Ну і я вважаю, що насправді давним-давно треба було утворити уряд в екзилі, називається. І так, є вимоги Конституції, там зібрати одну сесію, внести, розглянути питання, почекати ще там 3 чи 5 років і так далі. Без якої уконституювати національно-територіальну автономію ніби не можна. Але ж ми живемо в такий критичний час. Тому я вважаю, що якщо літера закону не відповідає, то дух закону відповідає. Про утворення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії потрібно заявити зараз. Потрібно зараз сформувати уряд для того, щоб коли українські війська повернуться, війдуть до Криму, вірніше не повернуться, а війдуть до Криму, уряд уже був там. І в цей уряд, звісно ж, мають війти кримські татари насамперед, але і українці, там, етнічні росіяни і так далі. Ну, оце таке моє. Воно, звичайно, дещо екстремістське, і хтось скаже, що це якраз може й налякати і тих, хто зараз в Криму, і тих, хто в Україні вільній не сприймає повністю цієї ідеї. Але що пізніше ми почнемо, то довше мине до втілення. Тому треба зараз. І іноді шок від якогось рішення, він допомагає привернути до нього увагу і краще пояснювати. Для мене, до речі, було знову ж таки несподіванкою, що призначення Рустема Умерова на посаду міністра оборони далеко не всі сприйняли схвально. І я розумію, що можуть бути сумніви відносно того, ну не військовий, ну те-се, але судити тут за національною ознакою і знову вигадувати щось, що от людина не тієї крові, ну це абсолютно не по-нашому і не по-людськи. Але це один з прикладів того, що рішучою дією там можна так спровокувати певну дискусію або навіть протест, але коли людина починає працювати, то... Як особисто ви сприйняли? Умерова? Так. Ну, по-перше, я давно стежив за його діяльністю і вважаю, що як людина, яка очолювала важливий державний орган, він, в принципі, цілком може бути міністром будь-яким, в тому числі і оборони. А по-друге, як прагматик, я вважаю, що це дуже правильний хід. Нам давно був потрібний кримський татарин або кримська татарка на посаді не заступника міністра і не заступниці, а саме на такій дуже важливій посаді. І я думаю, що Рустем Умеров впорається з цим, це одне, а по-друге, політично це дуже важливо. Ми не можемо от і таке міркування скидати з рахунків. Це сприяє, по-перше, утвердженню, ну, пробачте, авторитету всього кримсько-татарського народу. Хоча я вже чув, знову ж таки, згаданий мною комбатант, воїн, кримський татарин, він казав, тільки не судіть
за одним Рустемом Умеровим про позитивні і негативні риси цілого кримсько-татарського народу. Але я думаю, що там буде більше позитиву, ніж негативу. Я впевнена в цьому. Два останніх моїх запитання. Я знаю, що ви дуже багато читаєте. От давайте 3 якісь книжки, які зараз на часі, ви порекомендуєте нашим глядачам. Я вважаю, що завжди на часі трилогія Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Особливо перша її частина «Пригоди Робінзона Кукуруза». От там дуже цікаво про те, як сільські хлопці стикаються із міським життям. І там, до речі, є, воно, здається, від нас далеко стоїть, але воно про зіткнення і взаємодію культур. І якщо ми вже ведемо мову про відносини основної маси українців і кримських татар, то це одна із тих книжок, з яких можна навчитися, як проникати одні до одних в думки і в душу і навчатися. Ще є дуже цікава книжка Володимира Лиса, називається «Століття Якова». Це про українця, який живе 100 років і переходить всі дуже важливі періоди в історії України. Це книжка, яка видана років 5 тому, так що вона дуже і дуже сучасна, і дуже добре написана. А з усіх інших, знаєте, вперше, напевно, я назву, це серія романів Айзека Азімова про основу та імперію. Чому я зараз про неї подумав? Тому що там йдеться про змодельовану наперед історію. І Гаррі Селдон, який засновує оцю основу, як галактичну імперію, він закладає всі майбутні події завдяки дечому, що він закладає в цю основу. І це насправді те, що зробили радянці і росіяни, коли 1954 року вони передали Крим до складу України. За моїм трактуванням, ми можемо зараз сперечатися там історично справедливо, історично несправедливо. Я гадаю, що потенційно Криму і кримським татарам потенційно краще в складі України, і це природньо. Але це був крок, розрахований на те, що через 50 чи 60 років можна буде вторгнутися в Україну під приводом повернення Криму до Росії. І якщо ми пройдемося по інших регіонах колишнього Радянського Союзу і пригадаємо Нагірний Карабах, Абхазію, зокрема, Придністров'я, то ми бачимо ту саму змодельовану наперед історію. Дуже багато можна буде говорити, але тодішнє включення Криму до складу України було скеровано насамперед на зміну етнічного складу України суттєву, на те, щоб впровадити ще один російськомовний дуже потужний струмінь в наше життя, і на те, щоб навіть більше ускладнити повернення кримсько-татарського народу на батьківщину, ніж було до того. Бо їх, я перепрошую, що так скажу, їх, вас, ніби передавали з одних рук уже в інші руки. Хоча насправді ще на довгі роки контроль залишався за тими, хто начебто передав. Зверніть увагу, ви то цього не пам'ятаєте, та і я тоді ще в 54-му не жив, але в 64-му і далі я вже жив. І я чудово знаю, що коли передавали Крим зі складу РРФСР до складу УРСР, ніхто з російських націоналістів нічого не сказав. Чому? Тому що передавали до колонії, яка все одно залишалася під владою метрополії. А от уже коли незалежність була, тоді зразу піднявся оцей шум-гам. Тому почитайте «Основу та імперію» Айзека Азімова.
Ну, так. Власне, коли станеться деокупація Криму? Куди ви поїдете? От ваше місце сили в Криму. Знаєте, Наджія, напевно, це запитання навіть серйозніше для мене, ніж ви думаєте. Тому що, особливо після того ролика, про який я вам говорив, російського, да, з жахливими загарбницькими намірами щодо Одеси і Києва, я думаю, що і в Криму, і в інших деокупованих регіонах на Донеччині, на Луганщині можуть знадобитися такі люди, як я, які приїдуть і щось там робити, не просто почнуть, ну там відпочинуть, з'їдять інжиру і поїдуть назад з прекрасними спогадами, а які там будуть жити і щось робити. І я, ну, не можу сказати, що я прям 100% думаю про це, але я думаю, чи не буду я кориснішим там, ніж я можу бути в Києві. Але якщо я, скажімо, вирішу таки їхати і жити в Криму, якщо мені дозволять, якщо мене там приймуть, то це буде Алушта, як там, Алушта Дан. Далі я поки що не вмію, але наспівати можу. Пане Андрій, дуже вдячна вам за цю розмову. Дякую вам. Я- Саубол це називається. Сауголонас, так? Щось таке. Я і вам, і собі бажаю, щоб ми якнайскоріше приїхали в Крим, і ви просинались з прекрасними видами за вікном Алушти, а я свого рідного Судаку. Чох Сауголонас. Там, де стара фортеця, там така шовковиця росте, там отакенні ягоди. От я не знаю, чи є вона зараз. Мені казали, що є. Є? Ще торік вона там була. Не знаю, от цього року, але будемо сподіватися. Так, А якщо ні, то посадимо нову. так. Сауголонас.